2022 рік. Офіційно найгірший рік мого життя. Гадаю, вашого теж. Але якщо ми вже зустрілися тут на Ютубі і дивимося це відео, значить ми цей рік пережили. І це вже чимале досягнення. Так, дуже змінилися пріоритети і радість у нас тепер від зовсім інакших речей. Від усього серця бажаю нам побачити поразку Росії і занепад російської культури, російської науки та російської духовності. Ну це прикол такий, бо яка в Росії наука, духовність і культура? Просто хай Росія програє, занепаде без оцієї всієї непотрібної деталізації на галузі. Всім привіт! Мене звати Єрема Дух, а це відео про важливі 10 змін, котрі відбулися в Україні у 2022 році. З одного боку, 2022 рік тупо жахливий. З іншого, він перевів у турборежим цілу низку процесів, які ми чекали навіть не від 14-го, а від 91-го року. У цьому відео ми поговоримо про важливі зміни 22-го року дещо детальніше. Нехай воно допоможе нам побачити хоча б щось хороше у 22-му, а українцям майбутнього навчитися і не повторювати наших помилок. Я вже готовий перейти до деталізації, але принагідно дякую усім анонімним донаторам і цілком явним патреонам. Ось перелік цих людей зараз на екрані. Велике вам спасибі. Відео виходять за вашої суттєвої допомоги. До речі, якщо у вас є змога підтримати канал, усі лінки є в описі. Зовсім нещодавно, від 2002 до 2014 року, в Україні діяла партія з такою дещо незвичною, я би не сказав, нереальною назвою – Руська єдність. Але це український варіант звучить майже мило. Російською вона ж називалася «Руське єдінство». Зовсім інакше сприймається тепер її назва, чи не так? До речі, передайте там нашим, будь ласка, що не треба вважати російські і руські синонімами. Руський – це про нас, українців, і про нашу Київську Русь. А російське – це, як правило, про якесь гімно. Політична партія із нереальною назвою «Руське єдінство» будувала свою діяльність на не менш нереальній платформі. Наприклад, відмова від націоналістичної ідеології в Україні, надання державного статусу російській мові, підтримка канонічного православ'я. І купа іншої гедоти, що зараз, на щастя, вже тягне на кримінальну статтю, а якихось 10 років тому була легітимною політичною дискусією. Особливих політичних успіхів «Руське єдінство» не мало. У 12-му вони висунули 4 кандидатів на мажоритарних округах, але жоден не прийшов до парламенту. Зате зірковий час цієї партії настав у 14-му році, коли лідер української партії «Руське єдінство» Аксьонов став зрадником батьківщини і одночасно головою російської окупаційної влади в Криму. А його, перепрошую на слові, однопартійці захопили владу на півострові і сприяли російській агресії. Учитывая вышеизложенное, понимая свою ответственность за жизнь и безопасность граждан, я обращаюсь к президенту Российской Федерации Владимиру Путину об оказании содействия в обеспечении мира и спокойствия на территории Автономной Республики Крым. Чого нас вчить ця історія? Ну, у мене є щонайменше два важливих висновки. Перший. Усі проросійські партії становлять загрозу. За усіма гаслами про мір, язик і велику історію завжди криється робота на ворога. Відповідно, другий висновок. Лідери і члени цих партій, вони не політики. Вони працюють на ворога. Їхнє завдання не перемога на якихось чергових виборах для того, щоб прийти до влади і реалізувати свою, з дозволу сказати, політичну програму. Їхня мета – допомогти колонізувати Україну росіянам. Усі вони – кадровий резерв для російських окупаційних адміністрацій. Про це, зокрема, детальніше я говорю у відео про партію регіонів та ОПЗЖ, де мудрі мої думки підтверджує не менш мудрий клятий раціоналіст. Запрошую подивитися. Отже, як свідчить попередня історія, усі проросійські партії мали бути заборонені одразу після російської окупації Криму. На жаль, цього не трапилося. Були вибіркові заборони цього ж таки Руського єдінства чи комуністів, але до нормального системного рішення не дійшло. Довелося чекати аж початку Великої війни. Проросійські партії за російські гроші збудували тут структури, промивали людям мізки і вирощували майбутніх колаборантів. А коли потрібно, були готові підставити окупантам своє плече. Якби ще з 14-го року будь-які проросійські партії опинились під забороною, ми би мали зовсім інший політичний ландшафт зараз. На щастя, матимемо його хоча б після перемоги. У 22-му році Верховна Рада прийняла зміни до закону про політичні партії і розширила перелік підстав для їхньої заборони. Відтепер партії, що пропагують Росію, ідеологію «Руського міра», брешуть про громадянську війну, заперечують агресію, прославляють окупантів – заборонені. Фактично, держава заблокувала можливість створювати партії, що публічно орієнтуються на Москву, і дала хід ліквідації існуючих.
У 22-му році РНБО заблокувала і наклала санкції на 16 таких партій. Серед них ОПЗЖ, партія Шарія, Опозиційний блок, Наші Мураєва, блок Сальдо, Прогресивна соціалістична партія та купа іншого мотлоху, що працювали на наших ворогів. Так, цілком можливо, що такі партії і без заборони вже не мали би такого впливу, як раніше. Але це рішення стратегічне. Відтепер в українській політиці неможливі партії, котрі публічно орієнтуються на Росію, незалежно від того, які будуть настрої в українському суспільстві. Тому зараз ми маємо тверду надію, що наступні парламентські вибори, коли би вони не відбулися, приведуть у парламент значно кращі політичні сили. А на наступних президентських виборах нам не треба буде ламати голову, як зупинити, прости господи, наступну реінкарнацію якогось Януковича. Закон про колабораціонізм був темою палких дискусій вже після 2014 року, але тоді ні попередня влада, ні теперішня чинна не дуже спішили його ухвалювати. У 2017 році до Верховної Ради потрапило аж цілих 3 законопроєкти на цю тему. Але жоден із них не набрав потрібної кількості голосів, як і останній, 4-й законопроєкт про колабораціонізм, котрий ми побачили в лютому 2021 року у Верховній Раді. Між тим, різні форми співпраці з державою-агресором на окупованих територіях Криму, Донеччини і Луганщини процвітали усі 8 років. І ось парадокс. Без відповідних змін до законодавства ми би так і не змогли притягнути колаборантів до відповідальності. Здавалось, питання застрягло і постійно було не на часі. Повномасштабне вторгнення довело на часі. У березні 22-го в Україні нарешті запровадили кримінальну відповідальність за колабораційну діяльність. Відтепер за публічне заперечення агресії або її підтримку, роботу в окупаційних органах, пропаганду в закладах освіти, проведення пропагандистських заходів можна сісти до 15 років і потрапити під повноцінну люстрацію. Ми вже навіть маємо щодо цього цікаву статистику. За статтею про колабораціонізм відкрито понад 1200 кримінальних проваджень. Так, тепер ви можете теоретично відправити до суду навіть у цього дурника, котрий репостить в Фейсбуці всілякі ватні пабліки, які прославляють російську армію. Але набагато важливіше, що тепер ми маємо правові підстави судити і привести до відповідальності усіх цих колаборантів, котрі привели сюди Росію і допомагали їй вчиняти геноцид. І якщо зараз вам це все здається очевидним, то нагадаю, що всього лиш рік тому голосування про закон про колабораціонізм у Верховній Раді взагалі здавалося малоймовірним. І продовжимо тему колаборантів. На жаль, навіть у 23-му році ми маємо достатньо багато контенту, щоб про неї говорити. Армія, мова, віра – це не лише програма Петра Олексійовича у 19-му і Володимира Олександровича у 22-му. Це 3 великі стовпи, на яких трималися російські претензії на Україну. З російською армією ми крок за кроком розбираємось. Про російську мову поговоримо трошки далі, а віра, точніше російська церква, нарешті увійшла в об'єктив держави. Патріарх Кирил, очільник російської церкви, уже давно є штатним кривлівським працівником по лінії, зв'язків із пеклом, напевне. Їхній філіал у нас, так звана Українська православна церква Московського патріархату, чудово виконувала роль дочірньої компанії і йшла в ногу із російськими поглядами. Але я не буду розповідати у цьому відео, що не так із російською церквою в Україні. Бо я сподіваюся, що незабаром вийде нове, велике, класне відео на цю тему із інтерактивом, суперовим інтерактивом, все як ви любите. З початком Великої війни російська церква в Україні офіційно виступила проти братовбивчої війни і заявили, що хочуть миру. Хоча хто їм пише ці тексти, я досі не розумію. Але коли Служба безпеки України прийшла в російські церкви та монастирі, то виявила стільки російських матеріалів та стільки всякого контенту, що можна сміло відкривати окремий музей руского міра. Російська література, матеріали пропаганди, портрети російських жахливих імператорів і не менш жахливого Путіна, менш жахливого хіба за ростом, звичайно, книжки про російську армію, вигадану Новоросію, якісь неповнолітні. Навіть не кажіть, що вас щось здивувало в цьому списку. Російські попи в Україні благословляли російську армію, співали во славу Великої Росії, здавали позиції Збройних сил України та коригували ракетні обстріли. Терпець урвався, здається, коли в Києво-Печерській лаврі заспівали пісню про матушку Росію. Але руська земля і матушка російських попів не врятували. У 22-му році розпочався процес, що матиме таке далекоглядне стратегічне значення, як отримання Томосу про автокефалію Православної Церкви України. Отже, перше, РНБО доручила уряду внести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо унеможливлення діяльності в Україні афілійованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій.
Так, це саме те, про що мріяла патріотична частина нашого суспільства. Держава нарешті ініціювала ліквідацію та заборону цієї пропагандистської фабрики колаборантів, фейків, конспірології та відвертих шкідників національній безпеці. Власна українська церква без впливу Росії важлива не тільки віруючим, це важлива складова української духовної незалежності. Так, російська церква в Україні ще остаточно не заборонена. Питання про повну передачу лаври ще не вирішене. А державі ще потрібно провести багато роботи для того, щоб викорінити цей філіал ФСБ в Україні. Але піти у лавру і вже потішитися тому, що частинка повернулася додому, можна вже просто зараз. А тепер загадка для наймолодших наших глядачів, якщо ваші батьки, звичайно, дозволяють дивитися вам мій канал. Якщо щось поводиться як кум Путіна, розмовляє як кум Путіна і виглядає як кум Путіна, то що з ним треба зробити? Відгадку ми зараз бачимо на екрані. Хоча загадка була для наймолодших, деяким дорослим панам та паням забрало декілька років на те, щоб її розв'язати. Може, вони просто українську погано розуміли? І «Дост кара гюнде білі олур». До речі, коли в 19-му році в «Голосі» ми прийняли рішення, що ми не будемо ходити на медведчуківські канали, деякі українські політики дуже з цього підсміювалися і продовжували далі ходити на «Ньюзвани». А тепер вони кажуть, ми завжди були за заборону Медведчука. Обожнюю українських політиків. Віктор Медведчук, кум президента Росії Владимира Путіна, донедавна проповідник «Руского міра» в Україні, власник пропагандистських колишніх телеканалів. Він роками пудрив українцям мізки і просував наративи росіян про зовнішнє управління і братні народи. Медведчук цілком очевидно сприймається як один із лідерів окупаційної адміністрації, якби Київ за 3 дні вдалося реалізувати. Згадковим чином йому вдалося втекти зі свого будинку на початку вторгнення, але пізніше держава його знайшла і вдягнула наручники. Доля Віктора Медведчука склалась саме так, як мала скластись. Зрадника України затримали, а потім обміняли на захисників України, зокрема героїв Азовсталі. Це, мабуть, найкраще, що зробив Медведчук для України за все своє життя. Звалив з неї назавжди, а замість себе дозволив повернути наших героїв. Очевидний факт. Це був найвдаліший обмін полонених за участі Віктора Медведчука. Щоправда, є один невеликий нюанс. І до питання справедливості. У 22-му році ми попрощалися з ОАСКом. Окружний адміністративний суд Києва давно став синонімом до безглуздих, неприємних чи саме шкідливих і антиукраїнських рішень. Суд, що міг скасувати закони фізики, погану погоду і навіть ваше свідоцтво про народження. Я навіть тут не перебільшую. Ось, для прикладу, деякі рішення ОАСКу в минулому. Окружний адміністративний суд Києва робив таке. Забороняв протести в центрі Києва під час Революції Гідності. Заборонив Уляні Супрун виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Визнав націоналізацію Приватбанку незаконною. Заблокував перейменування УПЦ МП на Російську Православну Церкву в Україні. Зобов'язав Міносвіти переглянути окремі підручники з історії України щодо висвітлення Революції Гідності. Заборонив КМДА відзначати річниці днів народження діячів ОУН та УПА. Скасував перейменування Московського проспекту в Києві на проспект Бандери та низку інших перейменувань. Скасував новий український правопис. Заблокував конкурс на керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. А напередодні своєї ліквідації забрав статус пам'ятки культурної спадщини у квіті України. Ще кілька років тому країна почула так звані плівки Вовка, записи в кабінеті керівника ОАСКу Павла Вовка. Це, звісно, не тобі з таким ліцом ніхто денег не дасть, але теж варте вашої уваги. Главное ее не потерять. Ты же понимаешь, что стоит на месте, тут проигрывает. Надо, блядь, двигаться туда. А что ты тогда больше, блядь, сказал, что ты дошел? А я же студент, за студентом. Я не говорю, да, блядь, куда законодатель. Я за любой беспредел, блядь, в моей руке влад. За розслідуванням журналістів програми «Схеми», ОАСК мав відіграти ключову роль у формальній легалізації захоплення України росіянами. Цей суд мав задовільнити 2 позови, ви не повірите, Януковича, про те, що його нібито позбавили президентської посади незаконно. Таким чином, якби вдалося Київ за 3 дні, ОАСК постановив би, що Віктор Федорович Янукович – законний і легітимний президент України. Мабуть, в цей час десь заплакав один Медведчук. Законопроєкт про ліквідацію ОАСК був поданий в Верховну Раду як невідкладний і невідкладно пролежав там 20 місяців. Проте 9 грудня 2022 року Сполучені Штати Америки ввели санкції проти Павла Вовка та членів його родини. І вже за тиждень сталося неймовірне. Верховна Рада України ухвалила такий невідкладний законопроект про ліквідацію ОАСКу. Якщо ви тут хочете відкрити пляшку ігристого, я вас не засуджуватиму. І що найприємніше, ОАСК вас теж більше не засуджуватиме. Але чи означає це, що ми нарешті очистили судову систему і маємо абсолютне верховенство права? Звичайно, що ні. Навпаки,
Несправедливі суди і далі лишаються дуже слабкою ланкою нашої держави і загрожують нашій євроінтеграції. Це те, над чим ми далі маємо працювати для успіху України. Але ліквідація ОАСКу – це чудовий крок на цьому шляху. Крок, який показує, що те, що ще рік тому здавалося цілком фантастичним, зараз є абсолютно реальним. І ліквідація суду, який був символом корупції, неправосудних рішень та відверто антиукраїнської діяльності, є чудовим символом. Тут є місце для цього приколу з пабліків у ВК про те, що вовк більше не виступатиме ні в суді, ні в цирку, але, вибачте, я упущу цей момент. Додумайте самі, якщо хочете. 8 років з дня російської окупації Криму та початку російсько-української війни у нас працювало їхнє посольство. Наскільки доречно мати в себе вдома представників держави, що офіційно заперечує твою територіальну цілісність, уже не питання дискусії. За кілька днів до повномасштабного вторгнення Росія, абсолютно не палячись, евакуювала весь свій дипломатичний персонал. Чи критично необхідно було тримати посольство всі ці 8 років у нас? Питання неоднозначне. На території Росії, попри все, перебувало сотні тисяч громадян України, і багато з них були і є незаконними в'язнями Кремля. Посольство України допомагало їм як могло, організовувало захист і в міру можливостей боролось за права своїх громадян. Так чи інакше, з першими ракетами 24 лютого дипломатична полеміка припинилася. Новина про розірвання дипломатичних відносин була однією з перших, що ми тоді почули від президента. Цей ранок, шановні присутні, шановні наші громадяни, ранок увійшов в історію, але ця історія різна абсолютно для нашої країни і для Росії. І ми розірвали дипломатичні відносини з Росією. Та ще важливіше рішення влада прийняла влітку 22-го року. З 1 липня введено візовий режим для усіх громадян Російської Федерації. Тепер, щоб потрапити в Україну громадянам Росії, доведеться пройти всі бюрократичні кола. І це, мабуть, єдиний випадок, де я радію нашій бюрократії. За даними прикордонників, за перші 5 місяців дії візового режиму було видано всього 10 віз, а заїхало в Україну аж 7 осіб. Не так вже й багато для тих, хто кричав, що у них в Україні живуть брати та сестри. На жаль, візовий режим не припинив незаконний перетин російськими військами нашого кордону. Але нічого, Збройні сили України та інші партнерські організації з них про це спитають. І що приємно, не лише за візи. А щоб Збройним силам України та іншим партнерським організаціям було легше спитати росіян за візи, приєднайтеся до збору «Повернись живим». Благодійний фонд «Повернись живим» збирає 333 мільйони на допомогу ТРО. Вони закуплять купу корисних штук у всі ТРО, які зараз існують. Я пропоную вам долучитися або до якоїсь конкретної області і зайти за лінком на сайті «Повернись живим», або закинути на мою банку, і ми тоді рівним шаром закинемо гроші кожній області. Або докинемо ті області, в якої буде найменше. Я розумію, що це може бути область, яку всі не люблять, але камон, ми всі українці і маємо один одному допомагати. Цей пункт не зовсім про наші внутрішні зміни, але я не зміг його обійти увагою, адже в 22-му році почала працювати зовнішня політика нашої мрії. Зрештою, успіхи наших дипломатів докорінно змінюють Україну. Наприклад, ми отримали статус кандидата на членство в Європейському Союзі. Ще рік тому це здавалось абсолютно неможливим. Та 22-й включив турборежим не тільки в Україні, а й в застиглій бюрократичній системі Євросоюзу. 28 лютого президент, прем'єр і голова Ради підписали заявку на вступ до ЄС, а вже 23 червня ми отримали статус кандидата. Далі нас чекає ще довга і складна дорога перемовин, імплементації, реформ, але ця перемога довела, що ми не зійдемо з європейського шляху, як би цього не хотіли росіяни та інші нікчеми. 30 вересня до цього додалася ще одна історична подія. Україна подала заявку на вступ до НАТО. І нехай Альянс зараз трошки ще крутить носом, але Україна постійно доводить. Ми вміємо добиватися того, чого ми хочемо. А також наші дипломати добилися безкомпромісного санкційного удару по росіянам. Росіян буквально викинули із міжнародного бізнесу, енергетики, спорту, культури, більшості міжнародних організацій всіх спрямувань. Збройні сили б'ють росіян на полі бою, а наші дипломати із такою ж завзятістю доганяють їх на всіх міжнародних майданчиках. І для них, здається, не існує слова «ні». Формула «нічого про Україну без України» стала аксіомою і залізним принципом. Навіть коли звідки знову виринає черговий голуб миру, що прагне помирити нас із Росією, побачити мир в очах Путіна чи віднайти компроміс, усі знають, що це порожня балаканина. Жодні рішення в світі про Україну не приймаються без України. Наприклад, в Україні двопартійна підтримка в Конгресі США і парламенті Великої Британії. Ми добились ухвалення ленд-лізу вперше з Другої світової війни. Ми змусили керівництво Німеччини визнати свої помилки в замиренні росіян. І це ми ще навіть не говоримо про зброю. Дипломати та військові без перебільшення роблять тут дива. В
Всього лише рік тому нам давали стінгери та джавеліни для напівпартизанської боротьби. А вже влітку 22-го Збройні Сили могли експортувати бавовну завдяки Хаймарсам. А в грудні 22-го року Джо Байден сказав, що нам нададуть системи Петріот. А в січні 23-го вже і новини про круті літаки почали з'являтися. На мою думку, у 22-му році Україна взяла максимум із ситуації і стала впливовим гравцем глобальної політики. Я щиро вірю, що ми можемо утримати цей статус і користуватися ним для нашого блага насамперед. Але так само і для того, щоб допомагати нашим старим добрим друзям, котрі прийшли нам на допомогу, коли ми опинилися в біді. А ще, щоб заводити нових друзів, як, наприклад, зараз із зерновими угодами і експортом зерна у бідніші країни. І як я постійно кажу, вчіть англійську, бо колись навіть пан Кулеба піде на пенсію, хто його замінить? Як каже пан Марсель Волес, English, do you speak it? Перед тим, як завести кудись свої танки, Росія там спочатку насаджує свою мову та культуру. 22-й рік приніс прозріння навіть тим, хто дуже був затиснутий у свої бульбашки. Там, де в якийсь момент стає дуже багато російського культурного, дуже швидко там стане дуже багато російського військового. Я не розповідатиму вам, як Росія століттями знищувала українську культуру і національну ідентичність, як вона позначала нашу територію своїми колоніальними марками, пам'ятниками, скульптурами, назвами вулиць, парків, скверів, шкіл і цілих міст. Як цілі покоління народжувались на вулиці Леніна, жили на проспекті Жовтневої революції в Московському районі, зустрічались з друзями біля пам'ятника Пушкіну, вивчали в школі Достоєвського, Толстого і Чехова, але нічого не знали про власну історію та культуру. Я розкажу про те, як 22-й остаточно зламав тренд про хорошого руського і запустив не менш важливий інший тренд, ніж заборона російської церкви в Україні. З першими ракетами 24 лютого величезна кількість українців забула російську мову і розпрощалась з ілюзією про винятковість російської культури. Все російське стало не просто огидним, а ворожим і агресивним. Нарешті прийшло розуміння, що його треба викорінювати. По всій Україні розпочалися масштабні процеси дерусифікації. Наприклад, у Києві перейменували 202 вулиці, проспекти чи бульвари, які пов'язані з чимось російським чи радянським. Так, вулиця Московська стала вулицею Миколи Міхновського, крутого пана, який допомагав озброювати українську армію ще в часи УНР. А вулиця Московська стала вулицею не менш крутих князів Острозьких. До речі, якщо ви нічого не знаєте про Міхновського чи про Острозьких, якраз чудовий момент щось та про них почитати в інтернеті. Гугліть, не соромтеся. В Одесі нас потішили демонтажем пам'ятника Катерині ІІ. Там же, а ще в Ізмаїлі, зняли пам'ятник російському воєначальнику Суворову. Дніпро позбувся пам'ятників Пушкіну, Горькому, Чкалову та Ломоносову. Раніше нечуване відбулося у Харкові, демонтували пам'ятник Георгію Жукову, за який один діяч ще недавно обіцяв помножити усіх на ноль. Поки що, як не дивно, в процесі демонтажу колоніальних пам'ятників найбільше просідає наша столиця Київ. Так, я люблю критикувати українських політиків, коли є за що. І в цьому випадку я можу сміло стверджувати, що меру Кличку, а також ситуативній більшості в Київраді з Європейської солідарності та Удару, поки що деколонізація дається значно гірше, ніж погодження всіляких дивних забудов. Поки що Києву вдалося позбутися лише двох незрозумілих чоловіків, котрі трималися за руки під аркою Дружби народів. Однак Ватутін, Щорс, Пушкін, Чкалов та багато інших в Києві досі стоять. Щиро сподіваюся, що ми побачимо їхній демонтаж уже цього року. А ви, якщо дивитеся це відео з Києва, спитайте свого депутата, коли планується велике прибирання. Окрім важливих змін топонімів, ми отримали інший важливий результат – скасування російської культури. Дерусифікація і деколонізація не обмежилася тільки російськими політиками та воєначальниками. Вона так само справедливо торкнулася російських культурних діячів. Усіх цих великих писателів, поетів, театралів, котрі ніби все життя і були поза політикою, але чомусь на їхніх творах виросло не одне покоління людожерів. Все більше кількості почало доходити, що культура ніколи не може бути поза політикою. І найкраще, що ви можете зробити з ворожою культурою, котра прагне вас поглинути, це відірвати її від себе і викинути у смітник. Хай там як, а за цей рік в деколонізації нашого публічного простору ми просунулись більше і швидше, ніж за усі роки незалежності разом узяті. Дуже радію цій тенденції і хочу, щоб вона не зупинялась аж до повного завершення. До речі, напишіть у коментарях, чи у ваших містах деколонізували усі вулиці та площі. І якщо досі ні, то чиї імена та назви ви хотіли би бачити на їхньому місці? Зеленський наказав завдавати максимальних втрат загарбникам.
Саме ця новина ранку 24 лютого, відверто кажучи, дала мені надію, що у нас є шанс вижити та вистояти. Відверто кажучи, я навіть був у невеликому шоці до сліз це прочитати. Гадаю, що так само в шоці від цієї новини були б всі не тільки в якомусь там далекому 2001 році, а і зовсім недавному 2021. Адже ви ще пам'ятаєте цього життєрадісного і щойно-щойно спеченого нового молодого українського політика. Ми більше не хочемо війни. И мы эту войну не начинали. Но если у нас есть хоть какая-то возможность эту войну закончить, мы должны сделать все для того, чтобы прекратили умирать наши люди. Начало разговора там вообще не связано с юмором. Там надо предметно прекратить огонь. Прежде всего, просто прекратить стрелять. Де не важливо, як названа вулиця, бо вона освітлена та заасфальтована. Де немає різниці, біля якого пам'ятник, ти чекаєш дівчину, в яку ти закоханий. Ти би змог об'яснити людям? 100%. Люди, от смотрите, я з ним говорив, от список. Клас. Угу. А от наш список. А от вони йдуть на це. А далі люди, я вам далі говорю, я вважаю, що треба так, но... Як і вибір президента. Все рішення на вас. От вам референдум. Вже навіть призабулися, правда? А ось так ця сама людина виглядає сьогодні. Знайдемо кожну сволоту, яка стріляла по нашим містам, по нашим людям, яка бомбила нашу землю, яка запускала ракети, яка давала наказ і нажимала на пуск. Вам не буде жодного тихого місця на цій землі, окрім могили. Я не знаю, що там наверх в Росії доповідали, як буде російською? Доклади. Составляються списки. Наші ребята составляли по... Я знаю, составляли списки военные ребята, все, кто в полоні, в плену, да, все, кто в плену. Що для нас кінець війни? Раніше ми говорили мир. Зараз кажемо перемога. Ми не будемо шукати з терористами порозуміння, хоча розуміємо російську мову, яку ви прийшли захищати і вбивати тисячі людей, яких прийшли освобождати. И нам гораздо больше понятен и ближе Джонсон, который говорит по-английски, чем убийцы, насильники и мародеры, которые все это делали по-русски. Все 25 регионов, без будь-яких поступок чи компромиссов. Мы не знаем этих слов. Они были зруйновані ракетами 24 лютого. Донбас – это Украина. И мы будем повертати его, каким бы цей шлях не був. Крим – это Украина. І ми будемо його повертати, яким би цей шлях не був. Не хочете, аби ваші солдати гинули? Звільніть наші землі. Не хочете, аби ваші матері плакали? Звільніть наші землі. Ось такі прості і зрозумілі наші умови. За 3 роки президентства Володимир Зеленський пройшов шлях від мирного голуба до яструба. Від «какая разниця» до «а як це буде російською?». Від «надо просто перестати стріляти» до «знайдемо кожну сволоту». Від свого російськомовного хлопця із КВН до обличчя світової русофобії. Трансформація президента була поступовою, але левова її частка припала на повномасштабне вторгнення. Цей процес еволюційний і поступовий, але вже не зворотній. Зеленський прийшов до влади на миротворчих гаслах, зіграв на втомі від війни і щиро вірив, що війна вигне лише політикам, бо ж можна просто сісти, по-людськи поговорити і дійти компромісу. Бо ми ж усі з одного великого Радянського Союзу і легко знайдемо спільну мову. Якщо в українській політиці і є щось постійне, то це ось цей закон. Кожен президент закінчує або великим патріотом, або мешканцем Ростова. Кучма прийшов як проросійський кандидат, а пішов з книгою «Україна не Росія». Порошенко прийшов як дипломат і миротворець, а пішов з армією, мовою та вірою. Винятки – Ющенко-Янукович. Ющенко прийшов патріотом, патріотом і пішов, а Янукович прийшов Януковичем і залишився Януковичем. Володимир Зеленський прийшов як товариський хлопець, котрий прагне мирно завершити війну, а зараз пропонує окупантам або здаватися у полон, або... Ця трансформація важлива, бо вона говорить нам про 2 фундаментальні речі. Перша. Наочний шлях 6-го президента від мирного голуба до лідера нації у війні показує, що всі прагнуть домовитися із Москвою безглузді та безсенсові. Ти можеш бути яким завгодно щирим, дуже сильно хотіти почути росіян і знайти спільну мову, але в тебе є лише один вибір
або прогнутися і робити все, що тобі накажуть, або боротись. Найближчі десятиліття у нас ніколи не буде влади, що прагне діалогу з Росією, хіба про розмір російських репарацій. Перемога над агресором і знищення Російської імперії – це консенсус усіх наших політиків. Наступний президент буде таким самим. І ще дуже багато наступних. Друге, і мабуть найважливіше – це трансформація суспільства. Виборець Зеленського 19-го року – це наші українці, яких мільйони. Мабуть, вони не дуже цікавляться політикою, десь працюють або вчаться і загалом просто живуть своє життя. Мова, культура, опір агресії – це все якісь такі речі, які не відчувалися для наших українців, які в 19-му році підтримали Зеленського, чимось аж таким суттєвим. Таке моє припущення. Так само вони, припускаю, думали про те, що незалежність – це не є щось таке аж супер-супер важливе, бо ніколи за неї не боролися. І ці наші українці, як і абсолютна більшість нашої нації, змінилися з того часу, докорінно і назавжди. У справжній демократії влада віддзеркалює суспільство, а якщо не відповідає її запитам, швидко перестає бути владою. Ця трансформація президента і наших політиків – простий наслідок величезної трансформації нашого суспільства. Зараз буде багато цифр, але вони дуже важливі. Із 24 лютого і до сьогодні від 90 до 98% українців прагнуть перемоги війни, а не миру будь-якою ціною. 80% українців вважають, що треба повертати всі наші території, а 25% із них впевнені, що зупинятись на цьому не варто і треба добиватися повного знищення і розвалу Росії. 60% відкидають будь-які перемовини з Росією і вважають їх неможливими. Понад 80% українців підтримують вступ до ЄС і НАТО. 98% українців беззаперечно підтримують Збройні Сили. 90% підтримують волонтерів. 60% донатять свої гроші на ЗСУ. 92% українців ненавидять Росію і вважають її ворогом. 80% тих, хто до вторгнення позитивно ставився до Росії, радикально змінили свою позицію. 70% підтримують перейменування вулиць і демонтаж пам'ятників, пов'язаних із Росією та СРСР. 70% підтримують заборону російської церкви в Україні або встановлення за нею державного контролю. Майже 60% українців або повністю перейшли на українську, або активніше і частіше почали її використовувати. Митці, музиканти, блогери активно переходять на українську навіть ціною втрати мільйонних аудиторій десь за кордоном. Все це – нова картина українського суспільства. Це наша трансформація. Вона далась нам дуже боляче, але вона вкрай потрібна для нашого майбутнього. Можливо, після перемоги емоції вщухнуть, але я не вірю, що ми коли-небудь забудемо все те, що ми пережили і як ми змінилися. Це найважливіша зміна, котра відбулася в Україні у 22-му році. Росіяни почали війну проти нас у 14-му для боротьби з якимись вигаданими бандерівцями. Але зараз вони отримали цілу націю героїчних людей, котрі заради перемоги готові протистояти, заробляти та вбивати ворогів. Якщо вам здається, що за 22-й рік можна було зробити більше, то раджу подивитися це відео, де ми пригадуємо те, якою Україна була в 2013 році. Так, ми зараз десь ще на середині шляху. Але ми з вами робимо все правильно. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Це не був мій топ. Я згадав 10 речей, які, на мою думку, є важливими і хотів поділитися з вами. Якщо вважаєте, що можна було ще щось додати, напишіть в коментарях. Я завжди радий прочитати вашу думку. Так само, як завжди радий, коли ви лайкаєте це відео, ділитеся зі своїми друзями і просто висловлюєте свою думку для того, щоб ми могли полемізувати. Якщо ви хочете більше цікавого, розумного контенту від мене, то раджу подивитися на ці рекомендації. На цьому у мене все. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.